Сьогодні перша сутичка після травми руки, отриманої півроку тому під час змагань, розповідає 16-річний спортсмен з Південноукраїнська Миколаївської області Олексій Роговий. Греко-римською боротьбою, каже, займається 3 роки. До цього було дзюдо. Дзюдо не була конкуренція, греко-римська боротьба – це така силова боротьба для настоящих мужчин. У першому ж поєдинку, каже, зустрівся з сильним супротивником, але зумів перемогти його з рахунком 8-0. Я застроївся на нього, добре настроювався, таку жорстку сутичку. 16-річний Владислав Крутюк з Тернополя також переміг у своїй першій сутичці у цих змаганнях. Каже, греко-римською боротьбою займається 8 років, виступає у ваговій категорії до 65 кілограмів. Сутичка була важка, немає легких, не потрібно недооцінити ні одного суперника. Суперник був теж доволі досвідчений і сильний. Незручний супротивник, каже, віддихуючись після перемоги, 15-річний Максим Свинобоєнко з Подільська на Одещині. Важко, противник вольник, займається вольною боротьбою. Накатити було легко, бо у них партер чуть слабий. Мишці підзабились, далі буде складніше. Максим каже, у спорті 9 років, до греко-римської боротьби 6 років займався ударними видами спорту. Кікбокс, муай-тай. А чому перейшов саме в бій? Бо тут фізика, більше мишці включаються. 16-річний хмельничанин Кирило Хома виступає у ваговій категорії 65 кілограмів. Каже, у рідному спортзалі потрібно перемагати. Я виступаю за Хмельницьку область, в цьому залі тренуюсь. Так-то я займаюсь вільною боротьбою, але є така нагода, наш зал, то ще по греко-римській борюсь. У цьому поєдинку здобув технічну перемогу 8-0, говорить Кирило. Було важкувато трохи перенастроїтись вільною, тому що в греко-римській не можна за ноги хапати руками і ногами, також всі підсечки не можна, але витягнув. У чемпіонаті України з греко-римської боротьби, що відбувається у Хмельницькому, беруть участь спортсмени з переважної більшості областей України, розповідає організатор змагань Олександр Марчук. Перше в історії на Хмельниччині проходить такий чемпіонат. 19 команд з 19 областей, 305 учасників. Досить потужні змагання, конкуренція в вагових категоріях по 40, по 50 чоловік, деяких 35. В Хмельницькій області греко-римська боротьба не розвивалась 60 років. Найрозповсюдженішими травмами у цьому виді спорту є розбиті носи і розсічення, каже медсестра обласного центру з фізичного виховання учнівської молоді Галина Шаповал. Травми, можливо, можуть бути плеча. Були сьогодні так, тільки 2 носових кровотечі. За словами Олександра Марчука, змагаються спортсмени віком від 15 до 18 років у 10 вагових категоріях від 45 до 105 кілограмів. Півфінальні і фінальні поєдинки відбудуться у неділю. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.